Слухай, ти колись замислювався, наскільки тонка шкірка у нашого яблука під назвою Земля? Ми ходимо по торгових центрах, скролимо стрічку, п'ємо лате, а прямо під нами у Вайомінгу сопе справжній дракон. І ім'я йому – Єллоустоун. Сьогодні я хочу розібрати з тобою тему, від якої стає і стрьомно, і захопливо одночасно. Чи переживемо ми виверження супервулкана? Обіцяю, це буде не нудна лекція з географії, а справжній трилер, де головний герой – ти, а декорації попіл і глобальна зима. Погнали! Ранок, якого не мало бути. Уяви собі, звичайний вівторок. Ти прокидаєшся, тягнешся до телефону, але мережі немає. Дивно, визираєш у вікно, а там сонце якесь дивне, тьмяне, ніби крізь брудне скло. І тиша. Птахи не співають, собаки забилися під дивани. А потім приходить звук. Це не просто гуркіт, це низькочастотний удар, який ти відчуваєш не вухами, а хребтом. Десь за тисячі кілометрів від тебе злетіла на повітря територія розміром з невелику країну. Титанічний корок вилетів із пляшки з шампанським, тільки замість ігристого там розплавлена порода, розігріта до 800 градусів. Це почалося. Супервиверження. Що таке це Єллоустоун насправді? Ми звикли думати, що вулкан – це така симпатична гора з діркою зверху. Ну, як Етна чи Везувій. Але Єллоустоун – це кальдера, це буквально котел. Уяви собі величезну яму в землі розміром 55 на 72 кілометри. Це фактично діра в земній корі, під якою знаходиться гігантський міхур магми. Вчені називають це гарячою точкою. Це місце, де розплавлена мантія підходить дуже близько до поверхні, і цей міхур постійно дихає. Ти знаєш, що весь парк Єллоустоун за рік піднімається і опускається на кілька сантиметрів? Він буквально робить вдих і видих. Математика катастрофи. Звичайний вулкан викидає пару кубічних кілометрів попелу. Супервулкан за визначенням має викинути понад 1000 кубічних кілометрів. Щоб ти розумів масштаб. Якщо розсипати цей попіл рівним шаром по всій території України, ми будемо ходити по коліно в сірому порошку. Чому всі так панікують саме зараз? Ти, напевно, бачив ці заголовки в жовтій пресі. Вулкан прокинувся, залишилося 2 дні. Давай відфільтруємо хайп. Насправді, Єллоустоун вибухав тричі. Перший раз 2,1 мільйона років тому, другий 1,3 мільйона років тому, третій 640 тисяч років тому. Якщо ти дружиш із математикою, то бачиш цикл приблизно кожні від 600 до 700 тисяч років. І так, ми зараз якраз у цьому вікні. Але геологія – це не розклад електричок. Зараз для планети це може бути і завтра, і через 50 тисяч років. Але що реально лякає вчених? Рої землетрусів. Останніми роками там фіксують тисячі дрібних поштовхів. Це означає, що магма рухається. Вона шукає вихід, вона тисне на кришку котла. Хроніка апокаліпсису. Перші 24 години. Давай пограємо в симуляцію. Що буде, якщо він бахне сьогодні? Перші 30 хвилин – вибух такої сили, що звукову хвилю почують по всій планеті. В радіусі від 100 до 200 кілометрів від епіцентру все живе просто випарується. Це буде пірокластичний потік, суміш розпеченого газу, попелу і каміння, яка несеться зі швидкістю літака. Від цього неможливо втекти. Перші 12 годин USA накриває попелястий дощ. І це не той пухнастий попіл від багаття. Вулкан викидає подрібнене скло і каміння. Воно важке. Дахи будинків почнуть обвалюватися під вагою всього від 10 до 20 сантиметрів цього снігу. Трансформатори вибухнуть, літаки не зможуть летіти, бо попіл миттєво плавиться всередині двигуна, перетворюючи його на шматок скла. Глобальні наслідки ми в Європі теж попали. Ти можеш подумати, ну це в Америці, ми далеко, нас не зачепить. Друже, маю погані новини. Головний вбивця – це не лава. Це діоксид сірки. Коли супервулкан викидає мільйони тонн сірки у стратосферу,
Вона змішується з вологою і утворює аерозоль. Ця ковдра огортає всю Землю і починає відбивати сонячне світло назад у космос. Настає вулканічна зима. Температура на планеті впаде на від 10 до 15 градусів. Літо зникне. Взагалі. В липні в Києві може випасти сніг. Сільське господарство помре за один сезон. Ось тут і починається справжня перевірка на виживання. Не від вогню, а від голоду. Вчені підрахували, що світових запасів їжі вистачить лише на 90 днів для всього населення планети, а зима може тривати роками. Чи є у нас план? Є, але він так собі. Чи можна щось зробити? НАСА колись пропонувало божевільну ідею пробурити свердловину глибиною 10 кілометрів і закачувати туди холодну воду під високим тиском. Ідея в тому, щоб остудити магму і забрати зайву енергію, заодно побудувавши гігантську геотермальну електростанцію. Але є нюанс. Якщо ми випадково тріснемо кришку не в тому місці, ми самі спровокуємо те, чого намагалися уникнути. Це як намагатися охолодити скороварку, свердлячи в ній дірку дрилем. Ризиковано? М'яко кажучи. Чи переживемо ми це? Ось ми і підійшли до головного питання. Давай чесно, людство як вид переживе. Ми дуже живучі тарганоподібні істоти. Ми пройшли через виверження супервулкана Тоба 74 тисячі років тому. Тоді, за деякими оцінками, на всій планеті залишилося всього кілька тисяч людей. Ми буквально пройшли через вушко голки генетики. Але чи переживе це наша цивілізація? Оце вже питання. Наш світ тримається на логістиці. Якщо порти забиті попелом, а поля вимерзли, інтернет, банки та айфони стають непотрібними брязкальцями. Ми повернемося в епоху виживання. Що нас врятує? Вертикальні ферми та гідропоніка. Якщо ми навчимося вирощувати їжу в закритих приміщеннях без сонця, ми виграли. Ядерна енергетика. Сонця не буде, вітру може бути забагато або замало, гідроелектростанції заб'ються брудом. Тільки атом зможе дати тепло і світло в умовах вічної ночі. Згуртованість. Якщо почнеться війна за останню банку тушонки, нам кінець. Якщо людство об'єднає ресурси, є шанс. Чому не варто пакувати тривожну валізу прямо зараз? Слухай, я знаю, що після моєї розповіді хочеться піти і купити річний запас консервів. Але давай подивимося на факти тверезо. Ймовірність виверження Єллоустоуна в будь-який конкретний рік приблизно 1 до 730 тисяч. Це набагато менше, ніж шанс, що в тебе влучить блискавка або ти виграєш у лотерею. Геологічна служба Сполучених Штатів Америки USGS стежить за кожним чихом цього вулкана. У нас будуть попередження. Це не станеться раптово, як у кіно. Магма має піднятися, земля має почати деформуватися на метри, почнуться безперервні потужні землетруси. Вчені побачать це за роки, а то й за десятиліття. Єллоустоун нагадує нам одну важливу штуку. Ми тут гості. Наша цивілізація – це лише тонка плівка на поверхні розпеченої кулі. І це не привід для депресії, навпаки. Це привід цінувати кожен теплий сонячний день, кожне горнятко кави і можливість просто жити в епоху відносного спокою. Ми – перше покоління людей, яке взагалі розуміє, як працюють супервулкани. У нас є наука, у нас є технології, і у нас є ми з тобою, хто може про це поговорити. Тож, чи переживемо ми це, якщо будемо готові працювати разом, думати головою і не панікувати? Так, ми викарабкаємося. Людина – це істота, яка адаптується до всього, навіть до вулканічної зими. Ну що, друзі, ми щойно пройшли через кінець світу, не встаючи з дивана, стрьомно? Трохи є. Але подивися у вікно, сонце світить, інтернет працює, а Єллоустоун сьогодні спить. І це вже привід вважати день вдалим. Ми живемо на дуже тендітному яблуці, тому цінуймо цей спокій, поки він є. Дякую, що додивились до кінця. Якщо було цікаво, тисни лайк, щоб наш канал не заснув, як той вулкан. І напиши в коментарях,
Яку одну річ ти б купив першою, якби дізнався, що через тиждень почнеться вулканічна зима? Подискутуємо про запаси тушонки та фільтри. До речі, наші предки вже проходили через подібне пекло взагалі без технологій. У наступному ролику розберемо справжній хардкор, як люди виживали в палеоліті серед льодовиків і мамонтів, коли кожен день був грою «Виживи або стань обідом». Не прощаємось, побачимося в коментарях і в новому епізоді. Бувай!